На Еверест не хочеш піднятися? Нащо воно тобі потрібно? Люди з двома ногами туди не підіймають. Що ти робиш? Чтоб меня так на войну отговаривали идти. Може в космос ще зон злітати? Бахмут, яскрава м'ясорубка, отримав поранення. Нема ноги. Це сон. Ми зараз, як країна, як суспільство, в такому історичному моменті, який вимагає від нас всіх трошки більше, ніж ми могли. Якщо я піду і в мене все це вийде, це типу буде виклик для всіх інших. Ну а якщо в мене вправду не зможу, що тоді? Тоді, типу, ампутація перемогла. А про що ви думаєте, коли чуєте слово Еверест? Амбіції, виклик, тривоги чи ейфорія? Найвища точка на планеті Земля, і вона, до речі, продовжує рости. Як і кількість охочих побувати там. Ні, це не штучний інтелект, а реальна світлина. Всі ці люди чекають з самого верху на свою чергу. На шляху туди загинув не один альпініст чи той, хто хотів ним стати. Минулого століття почались великі політичні перегони. Представник чиєї країни першим підніметься на майже 9 тисяч метрів над рівнем моря. В 20-х роках туди ніби дісталися британці, але не повернулись. Пропали. Телефонів тоді не було. Досі сперечаються, чи вони піднялись? В день, коли стало зрозуміло, що альпіністи загинули, було оголошено днем жалоби у Великій Британії. Черевик одного з них знайшли аж в 90-х. Офіційно Еверест першими підкорили новозеландець та шерп у 1953-му. Бували там і українці. Еверест – це така огромна любов. Це така величезна і це така стійкість. І гора не всіх приймає. У неї свій характер. Тобто, Еверест, вона ні на що не схожа. Які міфи входять навколо гори? Є такі історії, що ходять мертві альпіністи, чорні альпіністи по ночам. І ти уявляєш, що ввечері ти хочеш випити чаю і маєш розуміти, якщо більше чаю вип'єш, то треба із палатки вночі виходити, а вдруг чорний альпініст. А ніч – це саме тяжка, страшна частина. Чого? Вночі всі страхи приходять. Тепер на базовий табір Евереста в рамках проєкту Limitless підуть українські воїни, які досягають неможливого. Якщо ви хочете, щоб більше людей дізналися про цей проєкт, який несе в собі багато важливих посилів, то одразу поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це не так важко, але дуже допоможе підняти це відео на ютубний Еверест. Плюс це підтримує збір з реабілітаційним центром Unbroken на відновлення бійців з ампутаціями. Вже зараз можете закинути по 100 гривень, ще й виграти iPhone чи MacBook. Ветерани-спецпризначенці ГУР-МО готуються до експедиції. Тренувальні 8 кілометрів по гірській місцевості. Це здається дрібницею, коли усвідомлюєш, що необхідно буде піднятися на майже 6 тисяч метрів над рівнем моря до базового табору Евереста. Ви тільки подумайте, як це високо. Кому не расскажу за эту затею, все говорят, типа, да не, зачем оно тебе надо, ты что гонишь? Типа, да прекращай, куда ты лезешь? Ты думаешь, ого, хорош, пацаны. Да, дякую вам Это так неожиданно, да. Розкрились, Чтоб меня так на войну отговаривали идти. Как вы, блядь, на Эверест говорите, не иди. Ну, это начал рассказывать же там, типа, пацанам. Они такие, да зачем оно тебе надо? Да какой Эверест? Да туда люди не поднимаются с двумя ногами. Да я же говорю, да там же ж подготовка должна быть, то должно быть. Вы что, пацаны? Типа, все будет окей. И тебе еще мало того со всех окон говорят, да не надо тебе, ну не надо, это что это такое, не надо. И ты сам так вроде думаешь, блин, Эверест, когда еще такое возможность будет парню, блядь, с Кривого Рога без ноги подняться, ну там, даже попробовать подняться на такую движуху. А тебе просто со всех окон говорят, да не, да ты что, как подниматься, как спускать, да не гони, да там высота, да совсем другое будет. Типа один же человек есть, ну вот пускай. И вот опять, я же говорю, приезжаю и тут опять, да ты что, да зачем оно тебе надо? И ты думаешь, да хорош.
с какой-то стороны есть, знаешь, даже такая злоба, чтобы вот так вот пройти, І и показати потом вам вот так вот, да, подойти, к чоловіку. да, и сказать, ну шо, ну, прям с матюками, прям с матами, ну шо, у кого там не получится. Я Тетяна Ялавчак, перша українка-рекордсменка, яка підкорила Еверест та 7 найвищих вершин 7 континентів. Це 12 днів. І що у нас відбувається? Ми прилітаємо з Непала в Луклу, де один із самих страшних аеропортів світу, він, по-моєму, попадає в 5 або в 10 самих небезпечних аеропортів світу. Через те, що там дуже коротка взльотно-посадочна полоса. З одного боку бетонна стіна, з іншого обрив. І ми на гелікоптері прилітаємо в Луклу. Далі ми рухаємося на висоту 2600. Але з 3 це не те, що ми отак от спустились, а це буде трохи набор висоти і зброс. І ми маємо ночовку на 2600. Перший день у нас 8 кілометрів. Це дуже-дуже гарна адаптація організму, тому що людина, яка не була в горах, може погано бути навіть мені від того, що я ходжу в гори. Не залежить. Тобто людина, яка не ходить в гори, їй може бути нормальна. Це така випадковість, незрозуміло, кому буде гірше. Хто перший раз або хто там досвідчена людина в горах. А от наступний день тут вже є питання. Для мене здається, що наступний день Вирішальний. це дуже, да, він показниковий. Через те, що нам треба буде набрати 600 метрів висоти. І нам з 2600 потрібно на 3200 прийти в Намче-Базар. І це буде ось так, ось так. Буде дощ, буде вітер, буде сонечко. Я не знаю, яка буде погода. І нам всі ці умови треба пережити. От, тобто ось ці 10 кілометрів наступного дня, вони дуже показникові. І крайніх 2 дня дуже важких. Все, ми дійшли до 3200, далі тра-та-та-та-та, якось там ми йдемо, а потім нам треба ще піднятися на 5300. І там у нас 12 кілометрів, останній день. Тобто ось набор висоти і 12 кілометрів, вони трохи можуть бути важкі. Коли почали казати, зараз ми перевеземо американців, британців, французів, щоб вони показали, як треба жити нашим хлопцям, як реабілітуватися, що робити. Я думаю, боже, у нас з 14-го року війна, і нам зараз ще досі когось будуть привозити і показувати. І я вирішила, що треба робити самостійно наших зірок. Я про те, що підкори свій Еверест. Людини мають ставити амбітні цілі і рухатися вперед. Тому мені з ветеранами зараз ця ідея для того, щоб вони мотивували один одного. Я ж не скажу, да? Ні, я тобі можу сказати, Роман, ти зможеш рухатися на Еверест, я впевнена. Але я не можу сказати людину, у якої немає кінцівки, 2, 3, що я скажу. Тому це має сказати такий же, ну схожий, да? І вони почують. Мене звати Олександр, я з міста Кривого Рогу. Раніше нереалізований бандит та спортсмен. Являюсь футбольним хуліганом клубу Кривого Рогу, колективу «Браття», а нині я є бійцем спецпідрозділу «Гурмо Кракен». Я той самий типовий хлопець з останньої парти, який незабаром підніметься до Евересту. І всі ті, хто в мене не вірять, будуть на мене молитись. Ну що, які в мене там в Кривому Розі? Перший – це завод або шахта. Друга – це спорт. І третє, ну, легенький такий бандитизм. І я вибрав, ну, звичайно, хотів стати бандитом, але працював у шахті трішки. 2 місяці, більш мене не хватило. Спорт познайомив мене з, ну так скажемо, як я з околофутбольним колективом, а вже околофутбольний колектив зробив мене людиною. Цей колектив мене направив на вірну стежку з правильними ідеями, цінностями та ну, там, дружбою і інше. Я був тою людиною, яка вміла битись, але не любила цього. І кожну сутичку, кожну бійку
І я їхав і думаю, що я тут роблю? Нащо вони мені потрібні? Мене зараз будуть бити. Ну, типу, або в мене зараз відіб'ють і що. Ну, типу, ще й там у батьків на той час, там, мені було років 15-16, ще й у батьків грошей там взяв, щоб поїхати, щоб мене побили. Типу, ну, не завжди виходило перемагати, тому да, кожен раз їду такий, що я тут роблю? Перші операції Кракена, розкажи твої враження, от коли ти відчув, що таке війна. Перша операція – це всім відома Ольховка. Це така дуже, ну, для мене, я кажу зі своєї, спонтанна операція, спонтанний штурм, тому що, от, як я казав, 9 марта я приїхав в Харків, а штурм був 25-го. Я не мог повірити, що ми будемо щось штурмувати. Тобто, нікого там майже немає опиту. Так їду собі, мені кажуть, вистав автомат в окно, зараз буде, заїжджаємо в село. Я такий, що буде, там вже заїхали. І ні, по нам почали відпрацьовувати, дуже так близько, всі повибігали з машин, почали там чуть ли не на всі 360 стріляти, кое-як цю суету заспокоїли. Я пам'ятаю, як я стою за машиною на коліні, держу там на 12 секторів, я не знаю, мені кажуть, там стрільба на 12, я туди стріляю, нічого не розумівши. І просто чую очередь, і біля мого коліна так іскри. Іскри, і я зрозумію, що ага, це зараз очередь була по мені, в мене стріляли, тобто я на війні, зараз мене вб'ють. Я думаю, що я тут роблю? Це як около футболі, я що я тут роблю? Я ж не військовий, ого. Але да, ми все ж таки заїхали в село, зробили операцію. Що там коїлось, це було тупо на духі. Щоб ти розумів, мені за час чи два до операції дали РПГ і сказали, все, ти будеш РПГшником, шукай собі другого номера. Ти той, хто буде носити кабачки. Я такий, будеш моїм вторим, будеш моїм другим номером? Да, все. І я поки їхав ще на Салтовку, а від Салтовки ми вже їхали на Ольховку, я дивився по Ютубу, як стріляти з РПГ, як з нього працювати. І коли ми висадились в самому селі, мій ротний мене побачив, каже, РПГшник за мною, там є БТР. Я такий, я переляканий, да, я РПГшник? Да, я РПГшник. Пішли. І він каже, вон БТР, стріляй, трішки по-іншому. Я, не маючи ні опиту, нічого. Там хлопці якось із-під дерев стріляли, але ніхто не попадав в ньому, тому що було неудобно. А я вибігаю на центр дороги, там метрів десь 300, роблю постріл і розумію, що не предохранитель. Не зняв. Не зняв предохранитель. І все цей час я стою тупо посеред дороги на коліні, стріляю. І вже знявши предохранитель, зробив постріл, влучив. Мене оглушило, я не знав, що так буде оглушити. Я на цьому куражі кричу, давайте ще, я попав. А мені там всі, ні, тікай, тікай. Але ти мені сказав, що якби зараз ту організацію, до чого Кракен прийшов, то ви б просто там Ольховку їх вперед ногами, да, винесли всі? Та я гадаю, що так. Якщо, як цей рівень, який вже має Кракен, який вже мають хлопці, те спорядження, це все, я думаю, чоловік би 20, мабуть, вистачило, щоб зачистити ту Ольховку без єдиної потері, так скажемо. Тобто максимально чисто. Виконавши вже завдання, ми повертались і, звичайно ж, нас змалювала вражий дрон, і по нам почало працювати все, що, напевно, на той час в них було під рукою, все летіло в нас. І там ми йшли по дорозі, і там до лісу, можна сказати, до Сіряка залишалось метрів 100.
і міна залетіла мені там за спину, тому що коли мені прилетіло, мене штовхнуло вперед, ну прям ногу аж відкинуло. Я спочатку подумав, що все, ноги нема, але наступивши на неї, побачив, що вже є юшка, зразу, моментально. І я такий, мене хлопці так от несуть, і я кажу, ні, все, хлопці, типу, все, це моя, ну, це моя конечна, я говорю, я все. Типу, і знову втрачаю свідомість. Мене знову відкачують, а вже в лісі. Починають надавати першу допомогу. І мені здавалось там перші дня 3, що це все сон. Що це був сон, що типу, я отак от дивлюсь, нема ноги, думаю, ні, це сон. Засипаю, прокинаюсь, опять нема ноги, це сон. І отак от, да, пару днів це було. І я ж не розумів, наскільки прогресує протезування, як це все там вистроєно. І я гадав, що так. Мені одразу згадались ці жебраки, які на ринках катаються на таких колясках, типу, і подайте мелочь. Я думаю, це буду я? Це що, ну, вже це буду я, вже це така моя судьба. І якось так щось закрутилось, завертелось. Ну, коротше, якось так все склалось, що наразі життя б'є таким ключом, що я живу більш активне життя без ноги, чим коли було дві ноги. Переломний момент для мене, напевно, стали це мої думки. Тобто я закрився вдома. Це типова моя ситуація, що я чересчур швидко в себе повірив, вийшов в люди. Тоді, ну, ще такий слабкий, як морально, та й фізично. Це був вихідний день, поїхав у кіно. Там було дуже багато народу, які на мене дивилися, жахалися, діти показували там, типу, пальцями, там, о, ба, ма, дивись, там, типу, дядя без ноги. Ну і що роблять батьки, ну, замість того, щоб пояснити дітям, що до чого, вони такі, типу, не дивись, відвернись, типу, все там бабушки охають, ахають. Я зрозумів, що публіка це не моя, що я ще не готовий до цього. І отак от засів вдома десь на місяць-два. Типу, тільки реабілітація і дім, реабілітація і дім. І я зрозумів, що я щось багато чого зайвого собі думаю. Там і психіатру не обращався, типу, а до невропатолога, щоб там трішки якісь, може, заспокійливий давав, то типу, звернувся так. І от мої побратими сказали, що от в Києві буде відкриватись ДЖИУ для ветеранів з ампутаціями. Я спочатку не хотів, все одно типу, депресія якось перемагала, апатія, нічого зовсім не хотілося. Типу. Я ще на той час не розумів, як жити, що робити. Тобто мало було з кимось порадитись, мало було прикладів, як зараз, там, що хлопці підіймаються, роблять щось, перемагають на змаганнях. Тоді ще це так не було масово і не було прикладів. І от коли відкрився цей зал, почались пости в Інстаграмі, були перші змагання, де хлопці виступали. Я думаю, що треба пробувати, треба щось робити. Ризикнув, пішов і от залишився. І от маю, на жаль, маю звання чемпіона світу, друге місце. Для мене це в першу чергу, тому що це військове ком'юніті все ж таки. Тобто хлопці-ветерани з різними ампутаціями, з різними історіями, переживаннями. Тобто вони можуть прийти, там в залі чернуха несеться, де страшна. А чим чорніш юмор, тим стабільніша психіка. І тому там, типу, це відволікає. Це ж і там юмор про прохід в ноги і все інше. Що ти вперше подумав, коли почув про проєкт піти на Еверест? Що твої думки були перші? До цього там за місяць мені телефонували, казали, не хочеш десь там в Америці пробігти марафон. Я кажу, ви б мені там якусь нагороду краще дали, чи що, телефонуєте, каже, не хочеш без ноги пробіжати марафон. Думаю, та ну. Тут проходить місяць, а на Еверест не хочеш піднятися? Я такий,
Може в космос ще вам злітати. Тобто, ну, я максимально скептично до цього віднісся. Але ну, трішки інтересу було, і тому заявку свою залишив. Але так же, нічого не очікував, нічого. Там, мені казали, що ще буде відбір, ще буде то, ще буде сьо. Я такий, ну, понятно. Тим паче, в мене немає ноги. І навряд чи, типу, якщо буде вибір взяти хлопця з коліном і без коліна, ну, перспектива буде на коліні, звичайно. Але тут телефонують десь через неділі-дві і кажуть, все, вас погоджено. І я дуже здивований був. От коли хлопці підіймалися з колінами, там в залі, в залах, де я займаюся хлопцями, в яких немає коліна, вони такі, ну, теж скептично до цього відносились, типу, ага, ну, в них ж є коліна, а таких, як ми, типу, без ноги щось нікуди не запрошують. І якщо я піду і в мене все це вийде, це, типу, буде виклик для всіх інших, що от, з коліна вже пішли, тепер хлопець без коліна вже пішов, значить, ну, все це тупо реально, значить, це можливо. А друге, те, що от як так же було зі мною, щоб були приклади, що от коли це трапляється, щоб отак от можна було десь загуглити і там побачити, що хлопці, ветерани, без рук, без ніг, там, без чогось підіймаються, роблять якісь рекорди, перемагають і так далі. Щоб не було таких думок, таких депресій, як от у мене було. Я говорю, да я, типа, пацаны, я об этом даже не думаю. Типа, есть шанс. Типа, вы выкупаете, ну, типа, всю эту ситуацию. Типа, тип просто там с Кривого Рога, какой-то там обычный парень с задней парты, где учителя ему там рассказывали всю дорогу, что, ну, с тебя ничего не получится, ты дворник. Тебя вставляли там в пример самого худшего человека на свете, в школе. Там около футбольщик, который вместо того, чтобы учиться, дрался там и так далее. Пошел на войну, потерял ногу и сейчас поднимается на Эверест. Ну, типа, это разве не... Да что-то, будут еще такие... Та Всё коли это такое. буде? Да, когда будет? Коли? Скажи, коли це Как буде? часто вам звонят и говорят, не хочешь на Эверест? Типа, За нами вовк прийшов маленький. О, Мішка, став Такое. обережно, щоб тебе не вкусив. такой полуволк, полукорги. Чи правда, що там на вершині прям є от люди, які загинули там, і їхні тіла ніхто не забирає? Звичайно, це правда. Люди, які там загинули, вони оледенілі, вони заморожені. І якщо брати цю людину і спускати, то це угроза живої людині, тому що вона вмісті цією глибою замороженого тіла може полетіти куди-то зі схила. А їхні родичі, вони не хочуть забрати А своїх? як вони заберуть? Ну добре, вони кажуть таке, все, ми прилетіли, йдемо на висоту 8848 для того, щоб зняти тіло свого там брата-свата. І мені розповідали, що типу, даже, ну як я читав про те, що там може бути такі, як знаєте, показники. Типу, ви йдете прямо, там побачите, наприклад, труп з зеленими кросами, і вам потім праворуч від нього. Ну, це трохи, я посміхаюся, що да, це є, але коли ти там дивишся і бачиш цю людину, яка загинула, це може бути як мотивацією через те, що ти просто не, ну, як би тобі сказати, зберися і рухайся далі. Тому що якщо ти зараз присядеш, там вмирати дуже легко. Ти просто хочеш спати, ти заснув і все. І тому, коли ти бачиш тіло замерше на Евересті, ти побачив і такий, так, це може бути я, зібралась і пішла далі. Тобто це мотивує в деякої історії. Мене звати Іван, я з Тернополя, хоча більшу частину свого життя прожив в Європі. Так склалось, що в віці 10 років я туди виїхав з батьками і більшу частину життя все-таки прожив там. Освіта, перший військовий досвід. З початку повномасштабного вторгнення Росії я приєднався до Сил оборони, а саме до спецпідрозділу ГУРМО «Артан». На початку 23-го року, в лютому, отримав поранення. В січні вже повернувся назад на службу і зараз продовжую службу в тому самому спецпідрозділі «Артан». Від ковіду у мене реально життя поділилося на дві країни. Тобто половину часу я був в Україні, половину часу в Бельгії займався ще своїми справами, бізнесами. По освіті я економіст-бухгалтер. Мав досвід служби в французькому легіоні. Ну, воно все сходилося до того, що краще загинути поруч з гідними людьми, чим жити десь
солодко з людьми, які вибирають не зважати, скажімо так, на страждання інших і на якусь таку глобальну несправедливість. Бахмут це було дуже таке яскрава м'ясорубка, і там я і отримав своє поранення. Для мене я в більшості в Бахмуті виконував снайперські задачі, хоча і всякі різні піхотні також. Ну от це коли я заступав перше на снайперську позицію, ну і мені її показують, пояснюють, які там кути огляду і ну, як працювати, в принципі. І от це перший раз, коли я подивився в свій тепловізійний приціл, і переді мною просто кишить. Тобто, ну, вибирай, вражай скільки хочеш. Ну, це якось, це був просто абсурд. Знаєте, от як ми останнім часом показували кадри з Курської області, де північно-корейські солдати біжуть просто через поле от такою лінією, формацією і якби і наступають. От тоді росіяни воювали приблизно отак. І що, ти наводиш свій приціл і просто можна як в грі якийсь Counter-Strike? Практично так. До того моменту, поки по тобі не прилітає зворотка від танчика. Саме той час це було такі зазвичай дуелі між снайперами і танчиками. Ну, там танчик стріляє так само, як снайпер, прямою наводкою, і тобто, якщо він тебе бачить, він може тебе знищити. Ну, так само, в принципі, як снайпер для піхоти. Звичайно, снайпер, ну, зрозуміло, що снайпер танку нічого не зробить. І поступила якби заявка про евакуацію одного з наших колег. Підстрілив ворожий снайпер. Була потрібна піша евакуація і протяжністю десь 4 кілометри. Ми його стабілізували на ночі, ну і, в принципі, виходили. Ну, пройшли ми десь половину шляху. Насправді, в той момент 6 несли ці ноші. Тобто 4 з кожного кінця і 2 посередині. І я просто відчув вибух. Вибух під собою, хтось прокричав контакт, і ми зайняли таку оборону 360. І на цьому, в принципі, така гробова тишина. Я розумію, що навряд чи тут якийсь контакт, просто бачачи ситуацію навколо. Ну, і почав оглядати себе, побачив, що в мене берця просто розірвана і в крові. А тоді я в нього ще перепитав. Тобто, точно, якби травматична ампутація. І такий, да, друже, точно травматична ампутація. Хоча в той момент ми 2 лежимо і дивимося на мою ногу, і це насправді було очевидно. Один з моїх побратимів взяв мене на плечі, він мене тупо ніс на плечах. Пройшли ми так зовсім недалеко, метрів 200-300, і він також наступив на пелюстку. Ми вже вдвох повалились. Я наклав йому турнікет. Ну і нам ще залишалася досить значна дистанція, яку треба було подолати, там десь 1,5 кілометра. Це в хаотичній зоні бойових дій, де не зовсім зрозуміло, де хто. Ага, ходити нормально не зможу, бігати не зможу. Ого, а як взагалі це життя жити без цього? Я завжди був дуже в хорошій спортивній формі, і насправді на це, це якось була моя така сильна фішка, що я завжди фізично міг практично все, що міг собі уявити. А тут таке серйозне обмеження. Але зрозумів, що жити далі треба. Якось треба в цьому всьому розібратися, треба зрозуміти, як далі жити, що мені потрібно, щоб далі жити, як мені потрібно, яке лікування мені потрібно пройти. Значна, я би сказав, момент в моїй такій психологічній реабілітації – це було якраз повернення на службу. Повернувся в підрозділ, і от тоді я якось відчув себе насправді повноцінним. Знаєте, що я дійсно корисний, я корисний для цих людей, їм не страшно, не зазорно зі мною десь виходити і на позиції. І от там я себе дійсно почуваю повноцінним. Тому ні, поки я не задумувався про закінчення служби. Про що ти подумав, коли тебе вперше покликали в проєкт піти на Еверест?
І чому погодився? Ну, це було досить так забавно. Знаєте, мені ця пропозиція прилетіла через, і як зазвичай інформація трошки спотворюється в передачі. І тобто до мене це залетіло як пропозиція поїхати в Альпи. І я такий, ні, в мене служба, в мене сектор, в мене купа роботи, я не готовий їхати десь відпочивати. А потім зі мною ще раз зв'язалися і такі там вийшло недорозуміння, це не зовсім відпочинок, не зовсім Альпи, це Еверест і піший підйом. Так, щоб повністю відключитися від того, що відбувається, такого не було. Похід на Еверест мене точно переключить, і це така справа, завдяки якої можна переключитися. До того, що так склалося, що я маю зараз на кого залишити свою роботу, свою відповідальність в підрозділі. Кажуть, альпінізм – це мистецтво переодягатись. Під час подорожі необхідно не спітніти, бо мокрим ти захворієш. І в той же час не промерзнути. А всередині палаток досить холодно, десь мінус 6, може бути мінус 7. Важлива кожна деталь спорядження. Зізнаюсь, коли побачив список необхідного для експедиції, то був дещо дезорієнтований. Я ж взагалі в цьому нічого не розумію. Але нам допомогли в магазині Горгани. Вони вже 20 років збирають у мандри. Тут є все необхідне. Термобілизна, рюкзаки, вітровки, рукавиці, окуляри, трекінгові палиці, вітаміни і поживні батончики. І як же без спеціального взуття від бренду Салєва? 90 років традицій. О, так Іван вже майже готовий. Примірка зайняла у нас кілька годин. Консультант Богдан максимально професійно пояснював і підбирав спорядження. Навіть зимові пуховички зі складу підвезли. Горгани є офіційним представником найкращих світових брендів. А ще мають власний, український, Турбат. Спорядження, яке пройшло випробування в найсуворіших умовах. Якщо ви зібралися в довгу мандрівку, то вам неодмінно потрібно відвідати Горгани. Або ж просто замовляйте на сайті. Лінк на нього ми залишаємо в описі до цього відео. Ми йдемо до Евересту. І цей шлях, дивись, ми відразу прилітаємо розуміння висоти. Тобто не всі розуміють, що таке висота. На висоті людина поглощає по-іншому кисень, по-іншому працює все в твоєму організмі. І це складно. Але я маю підготувати, що може відбуватися. Тому що ми, коли прилетимо на трі, ми збросимо трохи висоту, щоб не було гірської хвороби, про те, що я казала. Гірська хвороба – це отек легеней, отек мозку. Це може бути настільки головна біль важка, що просто людина нічого не хоче і може навіть не допомагати навіть ні ін'єкції, ні таблетки. Такі я зустрічала. У нас хлопець один. Це його була особливість. От у нього просто непереносіння висоти було. Йому дуже було погано. І він 2 рази спробував. Ми в одній експедиції ходили на Монблан, потім на Кіліманджаро. І йому завжди було погано. Я говорю, навіщо ти себе мучаєш? Навіщо тобі цей мазохізм? Альпінізм взагалі в чистому віді – це мазохізм. Там постійно треба страдати, там постійно треба щось перевдягати, десь зупинятися. Щось на собі нести, мерзнути, збивати там ноги в кров. Розумієш, це постійні страждання. Ради чого? Тут не зрозуміло, навіщо ти це робиш? Навіщо? От я на Еверест пішла, тому що у мене его. І я це розумію, що я хотіла стати Тетяною Яловчак з рушником на Евересті за мір, за любов, за процвітання, тому що я із Донецька, і мені боліло, що я не можу повернутися додому, розумієш? І я хотіла, бажала всім сказати, що давайте, алло, просинаємось. Тому для мене Еверест – це більш ніж моє его, це ще привертання уваги як до мене, так до України. Я народилася сама в Селідово, розумієш? І моя мама зараз, якої 72 роки, вимушена була там все покинути. Мені не було боляче про те, що я в Донецьк не повернулася. Хоча в мене там будинок, квартира біля Донбас-арени. Я знала, що я там тренуюсь на Донбас-арені. Да, для мене дуже важливо казати про те, що у нас чомусь прийшли до нас і забирають наше. Чому це відбувається?
Я була в Грузії, до речі, і з Абхазії хлопці приїхали в Тбілісі. І вони кажуть: Таня, а ми були в Донецьку, і там навіть досі гарно. Чого ти не повертаєшся в Донецьк жити? Я говорю, я в Донецьк повернусь, коли він буде український. Ну чому ти так? Там от Росія теж непогана. Я говорю, в сенсі. Тобто хтось прийшов, забрав і знасилував, і ти кажеш, це нормально. Ні, ну ви таку проводите алегорію, це не дуже там, от, ну, воно так. Я говорю, а як? Тобто зараз що відбувається? Якщо для вас Абхазія так случилось, це нормально, то ну, нам не нормально. Ну, мені не ок. І я за те, що це треба, я не знаю, яким чином все повертати. Я не знаю, у мене немає відповіді. Тобто я за практичність, я люблю запитувати себе, якщо я це роблю, то для чого? Да, от наше сходження для чого? Для того, щоб привернути увагу всього світу, для того, щоб наших хлопців побачили, щоб не до нас везли героїв і ветеранів, да, а щоб наші герої і ветерани їхали і розповідали, що у нас відбувається. Гори і армія, вони схожі. Є наказ, а є внутрішній наказ. І якщо я собі кажу, Таня, треба, то я домовляюся з собою. І от хлопці, вони з собою домовляться. Ми здивуємо Україну, ми здивуємо весь світ. Да, інші вже робили, але зараз, от з такими ампутаціями, після такого пережитого, те інше. Тобто, да, сходження були, але у нас інше сходження, з іншою перепрошивкою, з іншого стану в нашій країні. Тому це здивує світ. Першою людиною, що дісталася вершини з подвійною ампутацією вище коліна, був шерп за національністю, боєць британської армії, ветеран війни в Афганістані Харі Будга Магара. Його гасло «Немає ніг, немає обмежень». Цим вчинком він прагнув змінити уявлення про людей з інвалідністю. Вже згодом Харі став світовою зіркою. Принцеса Великобританії Анна, вручаючи йому нагороду, очманіла, дізнавшись про бажання ветерана підкорити 7 вершин планети. Проте, повірте, українці мають не менші амбіції. Ні, ну ці українці просто шалені. Ну от що вони роблять? Ну як можна ось так, і що і на Еверест піти? Мало того, що у них там відбувається, ні, от і що і на Еверест пішли. Тобто це буде резонансна історія, я так вважаю. Стежте за експедицією на сторінці проєкту Limitless в інстаграмі та сторінках учасників. Їх я залишу в першому закріпленому коментарі. Якщо ви дивитесь це відео, отже, наша подорож вже стартувала. Цікаво, що зараз відбувається з нами. Чесно, моя дружина дуже не хотіла, щоб я йшов. А чому? Причина більш ніж вагома. Про неї розповім якраз в інстаграмі. Залітайте туди. І ще раз прошу вас підтримати збір з реабілітаційним центром Unbroken. Вже зараз можете закинути по 100 гривень, ще й виграти iPhone чи MacBook. Ну, а якщо в мене і вправду не зможу, що тоді? Тоді, типу, ампутація перемогла, тоді, виходить, хлопці, які пішли в гори, зробили це, написали там пост, що ампутація – це не вирок, з ампутацією можна там все зробити. Тоді, виходить, лише з определенною ампутацією можна. Тобто з такою нічого не можна, значить вони праві, типу, з ампутацією нічого не можна робити. Ну, тобто, так, двояко. Фільтрують через той день, коли мене було поранено. І, тобто, тоді я лежав, дивився в небо, і єдина думка, яка тоді була в голові, типу, мені 26 років. Типу, зараз, ну, якщо хлопці мене не донесуть, ну, це все. Типу, це конечно. Я так тупо помру, оце так просто від осколка. І кожен раз, коли от якісь змагання, якісь проекти запрошують, то і якщо в мене десь там якийсь сумнів закрадається до мене, що типу, на що воно тобі треба? Потім ще будуть. Я кожен раз згадую той день і типу, треба хвататись за все. Якщо колись таке ще повториться, так сказати, я лежав і думав, був на Евересті, там, був в Америці, прикольно прожив життя ще, непогано. В собі я впевнений, в собі фізично я впевнений, я розумію по своєму характеру, що я буду йти, поки от сам не відключусь.
Типу, буду йти. Не буде такого, що я на якійсь там висоті скажу, все, я більше не можу, я спускаюсь, типу, там, і зніміть мене. Ні, я буду йти, поки не втрачу свідомість, напевно. Якщо все буде погано, тобто, щоб я лежав і розумів, ну, це не від мене залежало. Типу, я буду йти, мені все одно. Якщо там не будуть по нам стріляти, то типу, норм. То норм, йдемо. Якщо там не буде працювати арта, не буде ні скідів, ні FPV, то йдемо, взагалі клас. Ідемо скільки Да, можемо. іди, скільки можемо, да, там трішки перепочинемо і далі підемо. Проводжу аналогію з тим, що в мене відбулося за останні роки моєго життя і що я ще хочу досягнути в майбутньому. Ну, тобто, я вже покрив значний шлях, і були значні труднощі, такі як і поранення, і ампутація, і оце і реабілітація, і перевинаходження себе насправді, бо ти зовсім вже інша людина, в тебе зовсім інші можливості, і не в всіх планах вони менші. Насправді це також треба розуміти. Але переді мною ще, ну, я надіюся, що ще великий і далекий шлях. І оце якраз ми йдемо до базового табору, вершина ще буде перед нами. І тобто це десь мені символізує те все, що я пройшов і ще хочу пройти. Ну, десь надіюсь також показати іншим людям, що все можливо, все в наших руках. І ми зараз, як країна, як суспільство, в такому історичному моменті, який вимагає від нас всіх трошки більше, ніж ми би могли, ніж ми би хотіли, виходу з нашої зони комфорту. І також об'єднання цих зусиль і направлення в правильному векторі, і тоді в нас є всі шанси. Навіть, можна сказати, ми гарантовано здобудемо успіху. Ми вже в горах, і за один день тут стільки всього сталося. Насправді дуже складно, оскільки постійні спуски, підйоми по такій дорозі, плюс дощ, багнюка, ти можеш впасти. І багато що хочеться вам розповісти. Чим буде більше підписок, вподобайок, донатів, тим швидше ми вам покажемо наступне відео, в якому всі ми зрозуміємо, чи вийде нам виконати ось цю поставлену задачу, піднятися на базовий табір Евересту. Тому що, прийшовши сюди, ми відчули, наскільки це складно.